Житомирська регіональна філія НТКУ на основі чинного законодавства сповна забезпечує у передачах обласного телебачення демократичну свободу слова. Однак не завжди поділяє думки та оцінки учасників цих програм. Добрий вечір. У Житомирі найближчим часом відбудеться капітальний ремонт тротуарів по вулиці Великій Бердичівській, Київській, Театральній, Соборному майдані. Його, згідно до результатів тендеру, здійснюватиме львівська компанія VIP. Житомирська компанія-фаворит, яка також брала участь у тендерах, вважає, що вони проведені непрозоро. І це зараз спробує довести Олена Розенблат. Вона одна із співзасновників компанії-фаворит. Добрий вечір. Добрий вечір. Від час проведення тендеру минув місяць, але тим не менше житомиряни продовжують активно обговорювати ці події, виникають різні думки. Хотілося б почути від вас, як кажуть, з перших вуст, вашу точку зору. В чому сутність ваших претензій? Справа в тому, що про результати тендеру стало відомо тільки тиждень тому. Ми отримали протокол, де зазначено був переможець. І, скажімо, я написала пост в Фейсбуці, я поздоровила львівську фірму, яка отримала перемогу, і до того також жителів Львівської області, куди будуть направлені податки від цієї фірми. І, чесно кажучи, я не очікувала, що, скажімо, буде стільки уваги до того поста. На наступний день був брифінг у міського голови Сергія Івановича, де йому також були задані ці запитання. Тобто на сьогоднішній день є увага до цієї події, і я вважаю, що про це говорити треба відкрито. Значить, що саме вказує на те, що, на нашу думку, цей тендер проходив непрозоро? Перше питання – це в той час, коли майже вся країна переходить на використання ProZorro, системи ProZorro, ми до цього часу, скажімо, проводимо тендери з комісією. Тобто, як це було багато-багато років. А чим відрізняється? От принагідно хочу запитати двома реченнями, от, щоб люди розуміли. Скажімо, система ProZorro унеможливлює, наприклад, ті моменти, які були в нас. Зараз розкажу докладніше. Спочатку розкриття результатів тендера, це було три тендера, кожна вулиця – це був окремий тендер, три тендера. Загальна вартість робіт – 20 мільйонів. Якщо конкретно, значить, вулиця Бердичівська – це там 10 мільйонів, вулиця Київська – 12 і Театральна – близько 5 мільйонів. Тобто спочатку подання заявок на участь в тендері і розкриття заявок було призначено на 6 червня. Скажімо, в мене є по цим трьом тендерам. На 6 червня подання і розкриття. Потім 31 травня ми отримали лист, що розкриття переноситься. Подача заявок і розкриття переноситься. А саме, ще раз уважно, якщо спочатку на 6 червня було призначено і подання, і розкриття по всім трьом тендерам, значить, 31 травня ми отримали лист, що буде подання до 17 червня по всім трьом тендерам і розкриття по одному тендеру в той самий день 17 червня, по двом іншим на 20 призначення. Це порушення, ви вважаєте? При тому, що 20 червня – це офіційний вихідний день. Тобто в мене виникає запитання, для чого подання заявок в один день, а розкриття в різні дні, при тому, що дві заявки розкриваються в офіційний вихідний день. Це була, скажімо, перша така, не то щоб підозра, але недоречність. Да? Для чого? Потім, коли було розкриття це відбувалося по тендеру по вулиці Бердичівській, було оголошено по ціні. Адже, скажімо, переможець обирається, формула прописана по трьом критеріям. Перше – ціна, друге – термін виконання робіт і третє – відстрочка платежу. Так. На розкритті пропозицій по вулиці Бердичівській 17 червня було заявлено тільки умову ціна. І ця ціна наша була запропонована на 1 087 000 дешевше, ніж у конкурентів. Це майже 11%.
коли наш представник попросив, оголосіть, будь ласка, інші істотні умови по термінам і по відстрочці, було заявлено, я не зобов'язаний цього робити. Це також здавалося вже дивним. Коли через два дні було розкриття по двом іншим тендерам, наші пропозиції вже були дорожчі. По вулиці Театральній різниця була 17 тисяч гривень на 5 мільйонах. Також така сума дуже цікава, дивна. І на тендері в 12 мільйонів різниця була десь 200 тисяч. Тобто я вважаю, в мене є для цього підстави вважати, що оці два дня, на які був перенесений розкриття інших тендерів, була можливість змінити пропозиції інших учасників і підмінити дані. Тобто я нікого за руку не піймала, такої можливості навіть і не було, але та ситуація, яка склалася навколо, змушує мене говорити саме про це. Якщо говорити конкретно про Бердичівську, наприклад, от ця пропозиція, 9 мільйонів 311 – наша пропозиція. І, скажімо, пропозиція, яка надана від VIP, це 10 мільйонів 399 тисяч 319 гривень. От, плюс, скажімо, отримана перемога була за рахунок балів, які виставлялися за строки виконання і умови платежу, відстрочки. В зв'язку з тим, що ці істотні умови не були, навіть на прохання нашого представника, озвучені в день розкриття, я також вважаю, що була можливість змінити їх в наших конкурентів, які потім вплинули на результат конкурсу. Більше того, якщо говорити про роботи, які мають виконуватися по документації, це не просто укладання плитки. Там розмова йде про викорчовування дерев, звільнення повністю тротуарів, про мережі Укртелекому, які треба погоджувати, про перенос, про переукладання, надання дозволу цих організацій, ті ж самі стовпи, ТТУ нашому Житомирському, да? З ними треба погоджувати їх перенос, чекати, поки вони нададуть згоду і зроблять ті чи іншу роботу. Тому наші запропоновані 140 днів були з врахуванням саме тих звернень і того, що ми залежні від тих чи інших комунальних підприємств міста. Давайте послухаємо, що сказав Сергій Сухомлин. Послухаємо його текст, який він сказав на прес-конференції. Знаю, що у цьому тендері брали участь декілька компаній. Серед них одна чи дві житомирські. Виграла Львівська, яка і буде проводити ці роботи не тільки на вулиці Київській, а й на Бердичівській, Театральній, Соборному майдані. Наскільки я знаю, фаворит дав ціну набагато вищу, ніж львів'яни. Той, хто дає кращу пропозицію, той і виграє, незалежно від того, де він знаходиться. Сергій Сухомлин, 19 липня 2016 року. Як ви вважаєте, от чому Сергій Сухомлин сказав, що ваша ціна вища і львів'ян нижча, і тому вони перемогли? От в цьому розділі, будемо так говорити, про виконання, про терміни окремо. Мені здається, якщо чесно, що Сергію Івановичу просто надали неправдиву і недостовірну інформацію, а в зв'язку з великою кількістю і об'ємом роботи в нього не було можливості. Тобто ви вважаєте, що ваша ціна була нижча, ніж... Це не я вважаю. Це, скажімо, документ розкриття торгів, тендеру. Я зрозумів. А ви говорили про це? Я, скажімо, догадуюсь, що мав на увазі Сергій Іванович Сухомлин. В нас в документації вказана ціна робіт, скажімо, яку ми будемо сплачувати, наші працівники будуть виконувати, вони будуть отримувати заробітну плату реальну. Ми вказували реальну заробітну плату. Якщо на сьогоднішній день по місту є ціна укладання плитки, яка становить 85 плюс гривень, то ніяк не можна поставити 26 гривень. Тому що, по-перше, ви не знайдете жодної людини, яка погодиться, принаймні професійні люди. По-друге, це, якщо говорити чесно і відверто, це спонукання до оплати праці в конверті. Тобто неофіційна
оплата праці. Частина так, частина так. Наша, скажімо, фаворит-опт-компанія, яка працює на сьогоднішній день абсолютно прозоро, відкрито. Всі заробітні плати сплачуються офіційно. І якщо на ринку, наприклад, на сьогоднішній день вартість, от зараз ми будуємо будинок, 250 гривень за куб укладки каменярі. За роботи каменяря, 250 гривень, ми їх сплачуємо офіційно і сплачуємо податки повністю з цієї суми. В даному випадку в нас документація була вказана навіть не 85, яка ринкова, а 75, тому що ми вже перевели перемовини з деякими бригадами, обіцяючи, ну, говорячи про те, що є об'єми, і вони погодились зробити це трошки дешевше. Але це 75. Тобто ви вважаєте, що ця ціна штучно занижена, правильно? Ця ціна нереальна. Нереально. Добре. Тепер ви сказали про терміни. І ви сказали про терміни, про те, що ті терміни, які, мовляв, запропонувала компанія VIP, вони нереальні. Так. От. Тому у мене запитання таке. А ви дійсно думаєте, що в ці терміни неможливо вкластися і зробити нормальну якість робіт? Нормальні? Ви знаєте, я, прослухавши промову Сергія Івановича, те, що він сказав, відповідаючи на запитання, що вже підписаний договір, тобто там було сказано, при підписанні договору фірма запитала, чи може працювати в три зміни, і, скажімо, це для Сергія Івановича також було показником якогось професіоналізму. Тобто там можна знайти пряму мову, де він про це каже. То я би хотіла сказати, що якщо договір підписаний, ну, було сказано, що він підписаний, да? То я з нетерпінням буду чекати 60 днів, тобто там по трьом тендерам були терміни. Театральна – 30 днів, Бердичівська – 50 днів термін виконання робіт і Київська – 60 днів. Угу. Тобто максимально через 2 місяці ми, житомиряни, маємо вже насолоджуватися новим покриттям, гарним, чудовим, суперякісним. Тому я думаю, що ми всі, жителі Житомира, маємо почекати вже не 60 днів, вже тиждень пройшов, 53 дні, зрозуміло. І побачити результат. От щодо терміну виконання робіт, я також пропоную нам всім послухати те, що сказав знов-таки міський голова Сергій Сухомлин. Прошу. Про будь-який тендер можна сказати, що це інсинуація. Тому що хтось задоволений, хтось ні. Ми перевіряли. Львівська компанія – реальна компанія, яка виконувала великі об'єми робіт. Що мені сподобалось після того, як з ними підписувалася угода? Так це те, що від них прозвучало. А можна ми будемо працювати уночі, у три зміни? Це говорить про рівень професіоналізму і відповідальності. Сергій Сухомлин, 19 липня 2016 року. Можна ремарочку? Ну, звичайно, ваш коментар от до того, що... Ну, так, дивіться, простий глядач, простий слухач, читач сайту читає, думає, ну, що, нормально, люди будуть працювати в три зміни. Швидше всі незручності, які будуть у нашому місті, будуть подолані, і нові тротуари будуть вже зроблені. Для мене це показник, що якщо вони спросили про третю зміну, так, то вони вже занепокоєні тими термінами, які вони озвучили. По-перше. По-друге, як мешканка вулиці Велика Бердичівська, де саме буде відбуватися частина робіт, я собі, якщо чесно, не уявляю роботу вночі по укладанню плитки під вікнами, де живуть люди. Тобто це житлові будинки. Принаймні, Бердичівська, Театральна. Київська. Київська. І якщо, може, на інших вулицях відстань дозволяє, може, да? То вулиця Бердичівська, там тротуар невеличкий. І я не уявляю, як можуть бути зроблені роботи вночі. Яка буде якість, також хочу наголосити. Як це буде відбуватися. Ну, адже, в принципі, да? Я думаю, ще раз повторюсь, якщо через 2 місяці ми будемо насолоджуватися якісними, гарними роботами, ну, я визнаю, що, може, в нас немає стільки багато досвіду, нам є чому вчитися.
Можливо, угу. І так. Ну, от, хоча сумніваюся. Ваші подальші дії, такі ви якось будете юридично це вирішувати це питання, чи просто вже, як ви зазначили, будемо чекати результатів роботи компанії VIP? Якщо чесно, перша реакція була однозначно подавати скарги, оскаржувати ці результати. Потім я подумала, що ну, дійсно, можливо, нам треба вчитися гарно працювати, дати можливість іншим показати клас. І також мені не хотілося потім чути звинувачення, що із-за нас житомиряни не змогли насолоджуватися новим покриттям. Ну, скажімо... Хай іде, як іде, так? Я думаю, що якщо вже угода підписана і вже почалися певні строки, мені б хотілося, щоб все ж таки громадськість дивилася за терміном виконання, за якістю виконання. І ще хотілося б наголосити, що в нас в Житомирі є певна проблема взагалі з всім, що стосується капітального будівництва. І мені, чесно кажучи, шкода наших грошей, всіх наших, тому що кожна людина, яка навіть отримує, навчається, да. Навіть мінімальну заробітну плату, да, ми всі сплачуємо податки. Тобто мені прикро на сьогоднішній день дивитися на ті об'єкти, які в нас є, навіть зроблені в останні роки. І як головний на сьогоднішній день кричущий факт, да, це наша ракушка, яка в минулому році це був привід для того, щоб бути гордим, тому що такої ракушки ніде немає. Да? Це в минулому році приїжджали до нас артисти і казали, це супер, це в принципі рівень всеукраїнський, тут можна проводити заходи, фестивалі. Але коли був репортаж «Житомир.Інфо», мені здається, надавало дуже багато фотографій, коли відкрили на сьогоднішній день гримерки і побачили стоячу воду і повністю стелі, які затікли, і просто жах. Я просто розумію, що ці роботи виконані неякісно. І перші дощі показали, що навіть та сама гідроізоляція, вона не зроблена так, як потрібно. І ці гроші, які вже вдвічі, якщо ви пам'ятаєте, да, це не перший раз, коли на капітальний ремонт ракушки виділялися. Це вже другий чи третій раз. І зараз буде ще четвертий раз, тому що там вода стоїть на сьогоднішній день. І мені хочеться знати, хто відповів за ці гроші, які витрачені. Де люди, які чому так відбувається? Їх вже немає в Житомирі, половина тих людей. Не факт, половина. Може і є. Але немає навіть, ніхто не розібрався. Це, і да. Таких, в принципі, прикладів, да, там нещодавно був переукладений покриття на Небесній Сотні. Да, і вже люди скаржаться, що не вспіли зробити, вже люди йдуть, ноги собі ламають. Тобто до тих пір, поки не буде відповідальності тих, хто виконує роботи, це буде просто, вибачте, марна трата грошей. Дякую, пані Олено, за таку відверту, щиру розмову. От під таким кутом зору бачить ситуацію Олена Розенблат. Ми, шановні телеглядачі, запрошуємо іншу сторону цього конфлікту, можна так сказати, до участі в нашій програмі. Ну, окрім того, що ми сьогодні вже показали фрагменти інтерв'ю Сергія Сухомлина. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Нехай щастить. До побачення. Житомирська регіональна філія НТКУ на основі чинного законодавства сповна забезпечує у передачах обласного телебачення демократичну свободу слова. Однак не завжди поділяє думки та оцінки учасників цих програм.